Станція стояла на балконі, полетів російський снаряд, і якби стіни нема, і станції нема. Активні бойові дії дуже негативно впливають на якість повітря. Ну, а де ж грізніше повітря? В якому місті найбрудніше повітря? Відповідати на це питання зробили такий рейтинг в реальному часі. Мало відбудувати те, що було, дуже важливо відбудувати так, щоб стало краще. Наша країна в дуже складній ситуації, але разом з тим у нас є можливість зробити краще, ніж було. Як би важко не було, але дихати нам всім цим самим. Всім привіт! Ви на каналі The Bucha City. І це проєкт «Бучанська громада. Екологічні наслідки окупації». Сьогодні ми поговоримо про вплив на повітря. Разом з нами кураторка Центру міських досліджень «Лунмісто» Анна Денисенко. Добрий день! Як війна вплинула на загальну якість повітря міст, які були в окупації? Так, ми досліджуємо якість повітря, моніторимо вже понад 5 років, і на момент повномасштабної війни у нас теж вже була певна мережа станцій. Зокрема, у нас стояли станції у Київській області, Буча, Ірпінь. І що ми побачили, коли йшли активні бойові дії за Бучу, за Ірпінь? Да? У цей період ми фіксували значні погіршення по якості повітря у Києві. Тобто в Бучі, в Ірпіні на той момент вже деякі станції не працювали, тому що була така ситуація, що багато людей вимушені були їх відключити, а деякі станції взагалі були знищені. Там, наприклад, станція стояла на балконі, прилетів російський снаряд, і якби стіни нема, і станції нема. От тоді ми якби не моніторили на початок повномасштабної саме Бучі в Ірпіні, але тоді, коли точилися активні бойові дії у цьому якби регіоні, то ми бачили у тих якби районах Києва, які близько знаходяться, ми там фіксували сильні перевищення. Активні бойові дії дуже негативно впливають на якість повітря. Які основні джерела забруднення з'явилися внаслідок військових дій? Ми моніторимо якість повітря в інших різних містах. І, наприклад, коли був приліт в Умані, у нас там теж стоїть станція, то ми фіксували погіршення якості повітря у цьому місці. Тобто серед нових джерел, з якими ми стикнулися через російську агресію, це обстріли і пожежі, які слідують за цими обстрілами. Також, звісно, що наша якість повітря там не покращують генератори, тому що кожен генератор – це такий невеличкий автомобільчик, да, який запаркований прямо там часто неподалік від наших вікон. Тому це теж ще один такий негативний вплив. Тут варто зазначити, що наша громадська система моніторингу, ми моніторимо саме PM2.5. Це такі наддрібні частки, які їх не видно незбройним оком, але через цей свій надмалий розмір вони можуть потрапляти через судини, у кров і дуже негативно впливають на здоров'я. І на серце, і на мозок, і на легені, і так далі. І серед джерел оцих часток, зокрема, процеси гаріння. Тому ми дуже сильно бачимо ті зміни, які відбуваються. Також ми цього року поставили дві станції на Донеччині, на не тимчасово окупованій території. І там ми теж у певні дні фіксували, що всюди так по Україні нормальна ситуація, да, по якості повітря, а там були певні перевищення. Чи є зафіксовані дані до повномасштабного вторгнення та після по якості повітря, що змінилося? Так, у нас є по Києву дані десь за 4 роки, тому ми можемо дивитися, якою була ситуація до війни, якою вона стала під час війни. Також у нас є певні архівні дані по Львову. Тож, якщо говорити про Київ, то коли були оці активні бойові дії біля Києва, тоді було значне погіршення. Потім багато дуже людей поїхало разом з автівками, якість повітря стала краще, ну і плюс там підприємства, да, певні закрились. І потім в кінці 22-го року ми фіксували, знову було підвищення концентрації у цих наддрібних шкідливих часточок. Тут якби різні можуть бути гіпотези, з чим це пов'язано. Можливо, зокрема, це було пов'язано з тим, що дуже активно тоді використовували генератори.
Але в цілому для великих міст одним з головних джерел забруднення є автівки, також впливають певним чином підприємства. Зараз, можливо, частина автівок трохи зменшилась, і, можливо, частина підприємств перестала працювати. Тому зараз ми певне навіть покращення по Києву саме фіксуємо щодо якості повітря. Але, звісно, це не стосується там прифронтових територій, там ситуація інша. Чи можна десь звичайному громадянину ознайомитися з картою або якимись даними по забрудненню повітря? У нас, наприклад, громадська мережа, і для того, якби ми її створювали, для того, щоб кожен охочий міг подивитися у режимі реального часу, якою зараз є якість повітря. Тому ми от зробили карту інтерактивну. Ви можете зайти Lunmisto.eu, подивитись, де яка якість повітря. Чим ближче до зеленого кольору, тим зараз повітря краще. Чим ближче до такого червоного, фіолетового, тим повітря гірше. Зараз досить висока температура у наших містах, і з цим пов'язане те, що такі показники трошки підвищені. Да? Ми бачимо, що зеленого мало. Загалом, ось коли спека, коли слабкий вітер, то це дуже позначається теж на якості повітря. І часто в такі дні фіксуємо певні підвищення. Також у нас є Telegram-бот, Viber-бот, тобто можна заходити там, писати, в якому ти місці знаходишся, і дивитись показники. Кожен раз, коли ми запускаємо нове якесь місто, в якомусь новому місті нашу мережу, то нас завжди питають, ну, а де ж грязніше повітря? В якому місті найбрудніше повітря? Ми, щоб якби, відповідати на це питання, зробили такий рейтинг в реальному часі, можна дивитись, де зараз повітря найчистіше. От зараз, на дану секунду, найчистіше повітря в Ужгороді. Всі їдемо в Ужгород, дихаємо там повітря. От Хмельницький, Рівне-Чернівці, там трошки є підвищення, але це якби не критичне підвищення, це рівень прийнятний, це тоді, коли можна не обмежувати своє там перебування на відкритому повітрі. Якщо ж ви бачите, що там у вашому місті всі ці точки червоні, то це означає, що краще на цей час утриматись від якихось там пробіжки, прогулянки, закрити вікна, не провітрювати. Звісно, що якщо людині треба на роботу, то вона поїде на роботу, хоч там червоний, хоч який. Але якщо є можливість утриматись, коли все місто у цих червоних точках, то краще мінімізувати. Коли зелене, то гуляємо, дихаємо, ведемо здоровий спосіб життя. Як на якість повітря впливає руйнування інфраструктури? Ну, звісно, якщо ми говоримо про те, що, наприклад, там в певному місті було якесь підприємство, яке не слідкувало за своїми викидами, да, за своїми екологічними показниками, і воно перестало працювати, то якби, да, там якість повітря покращиться. Але ми всі розуміємо, що без функціонування підприємств, без розвитку там бізнесу і так далі, країна не зможе жити, тому, звісно, що треба якби докласти зусиль для того, щоб підприємства знову почали працювати. Але стоїть така задача, що мало відбудувати те, що було, дуже бажано відбудувати так, щоб стало краще. Да? Тобто, якщо ми відбудовуємо перше певне підприємство, то подбати про те, щоб воно вже не мало таких викидів, да, сильних, як це було до війни. Я розумію, що це все складно, але це те, до чого варто якби прагнути. Який вплив мають на повітря генератори і чи залежить це також від потужності? Да, щодо впливу генераторів, то тут якби ситуація така. Ми якби оперуємо тими даними, які вимірюють наші станції. І, як я розказувала, наприклад, коли ми порівнювали показники зими 21-го року до повномасштабної і зими 22-го року, коли почалася повномасштабна і коли почалося активне використання генераторів, то тоді для Києва ми бачили підвищення концентрації і можна висунути гіпотезу, що це пов'язано, зокрема, з генераторами. Водночас ми порівнювали дані за цей рік, травень-червень, і за минулий рік, травень-червень, цього року в травні-червні є блекаути, використовують генератори, минулого року не було. Це ми по Києву. І ось за ці два місяці
ми не зафіксували погіршення показників по місту в цілому. Тобто, звісно, що на окремих локаціях цей вплив був, але по місту в цілому не фіксували оці два місяці, травень-червень у Києві. Але, звісно, що генератори – це дуже така річ, з якою треба обережно поводитись, ні в якому разі там не ставити його на балкон або десь у приміщенні, не направляти вихлопну трубу на сусіда, тому що це може погано закінчитися. Вплив є, в різні періоди, в різні сезони він відрізняється. Які регіони України постраждали найбільше від зміни якості повітря через вплив війни? Наша мережа знаходиться передусім це Київ і Захід. На сході ми тільки от, якби, цього року почали ставити станції, тому тут я не можу прокоментувати, у яких містах не можна давати картину загальну по Україні, не враховуючи якби прифронтові зони. Да? Як я казала, що там, от, наприклад, у нас на Донеччині там стоїть дві станції, ми в певний період часу фіксували, коли всюди було добре показники, там були вони гірші. Тому, звісно, що у зоні якби бойових дій, там біля цієї нуля, да, там, звісно, повітря буде гірше, ніж в інших регіонах. Але ми ще якби не збирали цю статистику, тому поки певними цифрами не можемо оперувати. Що відомо про Бучанський район і вплив там? У нас є станція в Бучі, а в Ірпіні є станція. Давайте подивимося, які були показники. От в Ірпіні за останні 48 годин ми бачимо, що повітря було або чисте, або прийнятне. Також ми можемо подивитися статистику за останні 30 днів. Теж ми бачимо, що показники були в нормі. Тому зараз, от на даний момент, там за останній місяць, показники в Ірпіні по цій конкретній станції були в нормі. Ми не маємо статистики саме по Бучанському району, але можна робити певні висновки, орієнтуючись на якби Київ, да? Бо дуже якби поряд розташовані. І тут ми бачимо, що, от, наприклад, на цьому графіку є дані за 21-й, якби до повномасштабної, і за 22-й повномасштабно. Тут ми бачимо, що ось березень, квітень підвищення показників, і потім ці показники знижується, тобто припинились активні бойові дії, і якби якість повітря стала краще. Чому під час активних бойових дій були ці перевищення? Ось ми бачимо на супутникових даних НАСА, це мапа пожеж за березень 22-го року. І тут ми бачимо, що ось тут все червоне, пожежі через російські обстріли. І все це позначається якби на якості повітря. Потім ми бачимо 23-й рік. У 23-му році нема цього червоного, немає цих пожеж, якість повітря в результаті теж стала кращою. Які міжнародні організації або проекти можуть допомогти у відновленні якості повітря по закінченню військових дій? І як на це можуть впливати місцеві органи влади? Я не назову якихось конкретних назв, але зараз є багато сервісів, каналів, які інформують, наприклад, там про діючі чинні гранти, грантові програми, зокрема на екологічну тему. Тому моя порада представникам громад слідкувати за цими грантовими заявками, дивитися, які відповідають тим критеріям, які цікавлять громаду, і подаватись на ці заявки. Звісно, що там подача не значить, що ця заявка буде виконана, але це все ж таки шанс отримати фінансування, отримати експертизу і втілювати вже певні такі більш прогресивні проекти, да, і покращувати ситуацію. Зараз наша країна в дуже складній ситуації, але разом з тим у нас є можливість зробити краще, ніж було. А яким чином може відбуватися відновлення? В цілому, якби, що впливає на якість повітря у містах? Це автомобільний транспорт, це промисловість, це там опалення, да? Тому, якщо ми прагнемо покращувати якість повітря, то за чим нам слід слідкувати? За інтенсивністю автомобільного руху та тим, наскільки ці автомобілі відповідають сучасним екологічним нормам, да? Бо одна справа, коли проїхав електромобіль, да? Інша справа, коли проїхав сучасний бензиновий автомобіль, а третя справа, коли проїхав якийсь автомобіль, за яким такий чорний шлейф, і це дуже негативно впливає на
якість повітря. Тому, якщо ми прагнемо покращувати якість повітря, то треба, зокрема, дивитись у цей бік. Що можна зробити для того, щоб зменшити, наприклад, оцей автомобільний транспорт, трафік, потрібно розвивати громадський транспорт. Да? Бо люди часто користуються автомобілем приватним не через те, що просто як би, так їм хочеться, а через те, що вони інакше не можуть поїхати ніяк. Да? Тому якщо ми розвиваємо громадський транспорт, якщо ми даємо можливість людям пересуватися, як знаєте, в метеокрийському кажуть, зручним і швидким видом транспорту, то кількість автомобілів зменшується. Якщо ми кажемо про підприємство, то теж звертати увагу на те, які фільтри використовуються, очисні системи використовуються підприємства, тому що ну, це ми все робимо не для когось там, якихось інших людей. Ми це робимо для себе. Нам потім цим повітрям дихати, нам цю воду пити. І третя складова – це опалення. Ми дуже бачимо вплив опалення, зокрема, у західних регіонах країни взимку, де багато індивідуального опалення. То тут теж треба розуміти, що ці всі там пічки, каміни і інше, яке не мають жодного фільтрації, вони теж впливають на наше середовище. Звісно, що зараз дуже складна ситуація, і кожен виживає як може, але треба не забувати, що як би важко не було, але дихати нам всім цим самим. Тобто не слід забувати, що наше побутове життя також, впливає. Наше побутове життя впливає на нашу якість життя. І те саме стосується генераторів, що, звісно, якщо ми ніяк не можемо без генератора, то, звісно, ми його вмикаємо. Але якщо ми вмикаємо генератор просто через те, що там, не знаю, на PlayStation хочеться пограти, чи голову посушити, то краще не робити цього. Дякую вам за це інтерв'ю та корисну інформацію. Дякую вам. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал.